Знову рада вітати вас з синоптичними новинами на телеканалі «Місто», як завжди ознайомлю я, Гесміра Інзик. Для України метеопрогнози обіцяють сонячну малохмарну погоду. Опадів цього дня не очікується. Температура повітря коливатиметься загалом у межах від 2 до 7 градусів тепла. Вітер південно-західного напрямку 7-12 метрів за секунду. За мить дізнаємось детальніше про синоптичні зміни у кожному регіоні України. У центрі України очікується малохмарна погода. У Вінниці та Черкасах можливий дощ. Загальна температура повітря коливатиметься від 2 до 5 градусів тепла. Термометри у Вінниці та Черкасах зафіксують плюс 2, плюс 4. У Кіровограді ртутні стовпчики триматимуться позначок 3-5 вище нуля. Переважатиме південно-західний вітер 5-10 метрів за секунду. На півдні за метеопрогнозами очікується сонячний погожий день, часом можлива невелика хмарність. Температура повітря коливатиметься загалом у межах від 5 до 7 градусів тепла. Отже, стовпчики термометрів у Запоріжжі, Миколаєві та Херсоні покажуть плюс 5, плюс 7. В Одесі та Сімферополі протягом дня має бути від 5 до 7 градусів тепла. Переважатиме південно-західний вітер 7-12 метрів за секунду. У східних областях України очікується малохмарна погода, дощу синоптики не прогнозують. Загальна температура повітря коливатиметься у межах від 2 до 4 градусів помірного тепла. Термометри у Дніпропетровську, Луганську та Донецьку зафіксують плюс 2, плюс 4. У Харкові ртутні стовпчики триматимуться позначок 2-4 градуси тепла. Переважатиме південно-західний вітер 7-12 метрів за секунду. Похмурою та дощовою, за прогнозами синоптиків, обіцяє бути погода на заході України. Температура повітря коливатиметься загалом у межах від 5 до 8 градусів тепла. Отже, термометри у Львові, Івано-Франківську та Луцьку зафіксують плюс 5, плюс 7, а в Ужгороді буде 6-8 вище нуля. У Рівному, Тернополі, Хмельницькому та Чернівцях вдень очікується 5-7 градусів помірного тепла. Переважатиме південно-західний вітер 7-12 метрів за секунду. На півночі України синоптики прогнозують хмарність, можливі опади. Температура повітря загалом коливатиметься від 3 до 5 градусів помірного тепла. Отже, термометри у Києві та Чернігові покажуть 3-5 вище нуля. У Житомирі та Сумах протягом дня очікується від плюс 3 до плюс 5 градусів. Переважатиме південно-західний вітер 7-12 метрів за секунду. У Полтаві у понеділок, 8 лютого, за прогнозами синоптиків, очікується сонячна, часом малохмарна погода. Температура повітря становитиме по місту вночі та вранці 4-6 градусів морозу. Вдень буде близько нуля, ввечері знову мороз 2-4 градуси. Відносна вологість повітря 79-88%. Переважатиме південно-західний вітер зі швидкістю 7-12 метрів за секунду. Інформація надана Українським гідрометцентром. Взимку 8 лютого 1838 року американський художник і винахідник 47-річний Семюел Морзе вперше продемонстрував свою систему електромагнітного телеграфу, що передавав повідомлення кодованими сигналами. Морзянка стала першою цифровою технологією передачі інформації. Ну, прощаючись, я бажаю вам кохання, нехай усі закодовані знаки уваги рано чи пізно знайдуть свій шифр. В студії була Сміра Інзик, неодмінно побачимось на телеканалі «Міста».